20 одиниць спецтехніки та більше сотні двірників. Вони вийшли на площу перед Білим будинком, аби показати івано-франківцям, хто в місті прибирає сніг. Такий парад двірників організував міський голова Руслан Марцінків. Каже, в такий спосіб намагався продемонструвати усім скептикам, хто стоїть за кучугурами снігу та нерозчищеними тротуарами. Це звичайні люди, які не всесильні перед сніговою стихією. Я хочу, щоб франківці всі побачили ваші обличчя, ваші руки, хто прибирає це місто. І щоб вони... теж співпереживали. І неважко кожному з нас теж вийти біля свого будинку поприбирати. Чиновники зізнаються, двірників таки бракує. Зарплата невелика, робота не з легких. Тож черги молодих людей на таку посаду немає. Доводиться викручуватися з того, що є. Тож 80% людей, котрі прибирають вулиці, старшого віку. Зараз такий мороз, зранку, скажімо, 11-12 градусів. Люди мусять 6 години ранку кидати важкий сніг. Тобто старші люди, вони ще, скажімо так, більш старої закалки. Самі двірники впевнені, оборону чистоти Івано-Франківська тримають належно. Звісно, додаткова техніка зайвою не буде. Крім того, добряче полегшило б їхню працю облаштування у дворах парковок. Адже нерідко на заваді прибирання стає хаотичне паркування автівок мешканців. Допомогти нашим мешканцям, які мають машини, допомогти їм коротшим шляхом зробити у дворах кишені. Це раз. А по-друге, вони нам розгрузять наші ці доріжки, і нам буде краще прокидати сніг. Розумієте, це ні начальство не винно, ні працівники не винні, ніхто не винен. Просто, розумієте, ми не можемо нічого зробити. Що з неба впало, то впало. Щоб техніка їздила і заїжджала і в ці заїзди, де ці машини стоять. Щоб маленька така техніка була, котра могла би по широких тротуарах пробігти. Більше нічого. Виклик, кажуть чиновники, прийняли. Наразі обіцяють мотивувати двірників грамотами і преміями. А також планують придбати ще 4 трактора для прибирання дворів і тротуарів. Іларіон Іваненко, Владислав Петриченко, телеканал 402.